Раз, два, три, четыре, пять, проверка звезду из микрофона напрямую. Что? Нас что? Жахливий звук, жахливий звук, нема звуку. Нема звуку, даже це не звук. Перший. Алло, привіт, ехо. А тепер перший. Нема звуку. Дякуємо, це надпливає чай у нашого гостя, отака нагла. Зараз управляємо. Перший. Єп. Коробка. Жабенятко і жачок. Перший жачок. Корівка. Прийом. Космос, це Земля.
Говорю, співаю, не співаю. Що сказати? Що сказати? Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Раз, два, раз, раз, два. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два. Чутно? О, у нас є звук. А у вас? Відпишіться. Ні? Ні? Випадає? Ні? Відкуди зараз? Перший? Перший? Тільки один мікрофон. Вот это кто? Перший. Перший.
Дякую. Прийом, прийом. Увімкнути мікрофон, немає звуку, нічого не чутно. А у людей? Алло, їжачки? Перший їжачок пішов на сон, другий пішов у ліс. Третій їжачок пішов на Майдан. І цукерки з тобою приніс. Немає звуку. Чути нас. Перший їжачок пішов на сон, другий пішов у ліс. Третій їжачок пішов на Майдан. І цукерки з тобою приніс. Чи ні, я не знаю. Ан, чуєш? Коли? Коли було нормально чути? Відпишіться. Несе Галя води буде після 2 години вечора. Обіцяю, заспіваю. Класно чутно. Ехо чи не чутно, я не знаю, чи чути вам. Ми, напевно, будемо продовжувати. Трансляція трохи запізнюється, тому я не можу відслідкувати, чи є звук, чи немає у вас, власне. Ну, чутно, ехо чи не чутно, я не знаю, чи чути вам. Ми, напевно, будемо продовжувати. Трансляція трохи запізнюється, тому я не можу відслідкувати, чи є звук, чи немає у вас, власне. Ну, чутно, ехо чи не чутно, я не знаю, чи чути вам. Ми, напевно, будемо продовжувати.
мене так підпіснюється, тому я не можу відслідкувати, чи є звук, чи немає у вас, власне. Ну, чи то еко, чи не то, я не знаю, чи чути вам.